хотів знімати лайв, але, на жаль, нема такої можливості. Тому прийдеться знімати відео так. Ми піднялися на найвищу точку Ейфелевої вежі. Вигляд безцінний просто. От, і це тут класно. Там знаходиться Лувр. Там, де є Мона Ліза. Я вже її колись бачив, так що сьогодні там не піду. Тут велика черга, щоб назад зійти назад. Ми 3 години стояли, щоб сюди піднятися. Але воно того варте. Просто amazing. Круто. О, плац Колькорт. Марсове поле. Йо-моє. Люди тут здаються просто якісь мурахи. Капець. Яке ж це таке велике це місто? Піду коло, зроблю пару фотографій і будем звідси поволі спускатися. Ми ж тут проводимо більше 5 годин в сукупності. Так, що цікаво, це виглядає якось так. Там вже вище нема виходу. Тут бар шампанського, можна собі купити шампанське і підсвяткувати вихід на Apple. Все, вертаюся до попередньої точки, де прийшов, зробив коло, що можу показати на низ, на вигляд, на сцену, як це виглядає. Дійде, що телефон мені не впаде. Так, підніжжя вежі. Це просто супер. Бля. Телефон звук впав. Людей просто огромна куча. О, бачу Женю.